є помідори, є огірочки, є бараболя, салат у листочку. Є тут окріп і пучечок петрушки. Гарна, скажу вам, приправа до юшки. Ей, що там казати? Все є, що бажаєш. Ей, ні, почекайте. Чогось тут немає. А де ж то ті сестри, що це все складали? Сала, чому ви сюди не поклали? Можна було б салтисону кусочок, вийшов би тоді у вас гарний віночок. Кажуть в народі, що сало – це сила, радіацію всю, як косою скосили. Ну і там, коротше, вже, бач, забув. От. Свято сьогодні. Свято сьогодні, свято врожаю. Вітаю вас, друзі. Щиро вітаю. Хай Бог допоможе вам ниво засіяти і дочекатись наступного жнива. Бажаю, щоб з Богом завжди ви жили. Вас родина Бандури вітає. Здоровенькі були. У